МЗС України подякувала Європарламенту за резолюцію на підтримку українського режисера Олега Сенцова. Напередодні європейські депутати ухвалили документ щодо порушень прав людини і політично мотивованих переслідувань у Росії та в окупованому українському Криму. Вони закликали Кремль негайно і беззастережно звільнити незаконно затриманих українських політичних в'язнів, серед них і Олега Сенцова, який уже місяць голодує.